Добрий вечір. Дякую за те, що почекали. Мене звати Олексій Биков. Я, як вже сказали, я співавтор цієї книги. Ще інший автор – це Євгенія Губкіна. Наші якби, повноваження в роботі над цією книжкою були розподілені так, що я фотографував, займався візуальною частиною, а Женя написала такий ґрунтовний, дослідницький, критичний, можливо, частково текст з приводу всієї цієї архітектури радянського модернізму, бруталізму та постмодернізму. Над книжкою ми працювали активно від початку якби, офіційної роботи приблизно 2 роки, хоча тут є фотографії, які я зробив, наприклад, Луганського залізничного вокзалу у 2011 році, може навіть 2010. Я намагався, я об'їздив всю Україну, намагався якби показати і ті регіони, котрі зараз якби не підпорядковані Україні. В Крим, в принципі, можливо заїхати, незважаючи на всі складнощі, неприємності. А от в ДНР, ЛНР я намагався заїхати там навіть через ОБСЄ. В принципі, мене якби сказали, що мене можуть привезти, але коли я достану камеру, то за мене ніхто не відповідає. І після того я вирішив краще покопатися в себе в архіві і от знайшов Луганський залізничний вокзал. В принципі, є там багато також фотографій зі сходу України, але з наших територій, як я казав, Крим. Також, в принципі, Крима багато, тому що Крим взагалі це така якби виставка досягнення радянської архітектури. Всі архітектори намагалися отримати там об'єкт, проєкт, тому що це було дуже престижно, і взагалі це якби було одразу зрозуміло, що це буде якийсь цікавий об'єкт, індивідуальний, тому що багато архітектури було типової. Багато архітектури було рядової, а там якби вже був гарант того, що ти робиш щось таке особливе. Тобто я подорожував Україною, але іноді ми разом подорожували із Женєю, і от з нашими львівськими друзями ми їздили навколо Львова, по Карпатам. От такий я, це Черкаський автовокзал, сам я народився в Черкасах, тому якби така аналогія. І Женя – це з Харкова, такий закинутий кінотеатр, дуже також цікавий, якби нестандартний і ось такими детальними елементами. Взагалі, якби моя візуальна частина презентації буде складатися з фотографії. Перша частина – це будуть ті екстер'єри, інтер'єри і деталі, а потім я так зібрав якісь варіанти вже робочої верстки, котра була, над котрою ми дуже довго працювали, і багато там навіть буде об'єктів, котрі не війшли в книгу. Взагалі в книгу війшло приблизно 10% від того, що відзнято на момент, коли ми робили верстку. Потім я якби продовжую, в принципі, досліджувати, подорожувати, фіксувати, потрапляти кудись, куди я не зміг потрапити з різних причин, тому що взагалі якби фотографування – це не лише ти підійшов і сфотографував, а це ще за великим рахунком, по-перше, дослідження, а по-друге, спілкування з людьми і взагалі домовитися, щось зняти, якби дати зрозуміти, що ти там фотограф, ти працюєш над книжкою про що? Про цю архітектуру. Якби люди не розуміють цього, вони не довіряють, вони вважають, або ти шпіон, або ти фотографуєш, тому що ця будівля буде знесена, і так далі. Хоча, в принципі, після довгих якби спілкування люди тобі довіряють. Цікаво було, коли люди одразу довіряють і давали мені людину з ключами від всіх приміщень. І тому якби я фотографував також, мій принцип був робити такий паспорт об'єктів, як я казав, від екстер'єру до інтер'єру та деталей інтер'єру. Тому що якщо було дуже багато типових об'єктів, і архітектори копіювали їх, там, як то називалося, прив'язували, повторна прив'язка, то вони все одно під час цього намагалися індивідуальними елементами саме інтер'єрного дизайну зробити цю унікальність об'єкту. Дуже багато таких прикладів, коли всі ці інтер'єрні елементи робили саме на виробництвах поруч з
тією чи іншою будівлею, або в місті, або там хтось мав контакти. Наприклад, ну, в таких виробничих регіонах промислових там дуже багато використання металу, там інших елементів. Наприклад, на Західній Україні дуже багато використання дерева, наприклад, в Івано-Франківському драматичному театрі. До цього ми дивилися, це адміністративна будівля Канівської ГЕС. Також, якби, ну, ми взагалі над цією темою працювали, ну, якби не працювали, а цікавилися, ну, вже, може, 10 років. Але, якби, так собі уявляли, що ми, в принципі, ну, володіємо темою, але коли почали працювати над книжкою, то зрозуміли, що насправді, якби, тема, ну, не осяжна, можливо, в якомусь сенсі. Тобто, її можна досліджувати і досліджувати, і дуже багато об'єктів, котрі, ну, якби, no-name, невідомі, і навіть, ну, там, в спільноті архітекторів, багато архітекторів старого віку, котрі, там, наприклад, є авторами відомих проєктів, вони от такий об'єкт навіть не уявляли, що він там існує. Знову ж таки, говорити про фотозйомку, от, наприклад, на цьому об'єкті все було добре, а потім я вже почав досліджувати і от дослідив, що вся лінія ГЕС по Дніпру, вона, в принципі, має одну ту саму типову схему, якби, самої ГЕС, і це будував гідропроект, і, якби, на кожній ГЕС є от індивідуальний елемент, це саме вся адміністративна будівля. І коли я фотографував в Кам'янському, Дніпро-Чижинському минулому, то на мене так, якби, напригнули, повалили і сказали, що я взагалі народився в Соросі, тому що, якби, зараз всі подібні об'єкти, вони підпорядковані армії, і армія може навіть, якби, стріляти без попередження. Ну, я цього не знав, якби, добре, що вони це не зробили, якби, знову ж таки, якби, познайомившись, на наступний раз ми взагалі вже потрапили на саму ГЕС, що теж, якби, ну, несподівано навіть було, люди нам дійсно повірили, і там, ну, в Кам'янському взагалі раджу всім туди з'їздити, там дуже багато цікавого радянського спадку. Це архітектурний факультет Дніпра. Якщо говорити про Дніпро, то також, ну, якби, я про все буду говорити, якби, як ціле дослідження. І от в процесі дослідження також ми для себе відокремили, що існують, взагалі, якби, існували архітектурні школи. Звичайно, що Київ, якби, столиця держави і, якби, така база. Потім, звичайно, в 70-х роках з'являється Дніпропетровська школа. Взагалі вона з'явилася як така Брежнівська вотчина, і на той момент не було, ну, взагалі, якби, професійних такої спільноти архітекторів, і було зроблено запрос, якби, на весь Радянський Союз, що місто Дніпро розбудовується, і, якби, всі, хто мав якісь перемоги в студентських конкурсах, або хтось якось себе зарекомендував, тобто найкращих, от вам даються дуже такі класні умови, і ви взагалі будете мати дуже багато об'єктів, тому що там саме от були також, якби, поставлені питання індивідуальних об'єктів, створення унікального образу міста. І отак от з'ясувалася архітектурна школа Дніпропетровська. Наприклад, такий, якби, найвідоміший архітектор Павел Нірінберг, він взагалі сам був з Дніпропетровська, але закінчив Ленінградський інститут, потім потрапив там якийсь Норильськ, і звідти вже повернувся до себе додому. Або Віснін, котрий також працював десь в Сибіру, подивився, ну, якби, отримав це запрошення і поїхав в Дніпропетровськ. І отам от саме між Нірінбергом та Віснінним була така, якби, конкуренція, але здорова, професійна, цікава, якби, вони постійно один з іншим, якби, намагалися зробити найцікавіший об'єкт або якось критикували один іншого, але це було, якби, нормальне професійне життя. Якщо казати про Київ, ну, якщо там в Дніпропетровську це Нірінберг, то в Києві це, звичайно, Авраам Мілецький, і ось це об'єкт «Парк пам'яті», він же крематорій, котрий, ну, на мою думку, власне, якби, об'єкт номер один в тому сенсі, що якщо і існували індивідуальні об'єкти, але все одно радянська архітектура, вона, якби, намагалася наздогнати світовий досвід. Тобто все одно це, якби, копії копії. Але, звичайно, що ці копії цікаві, тому що, якби, ця призма залізної завіси, вона, звичайно, робила, якби, цікаві
речі з архітектурою. От якщо є такі постулати постмодернізму, що існують будівлі сараї і будівлі утки, то я вважаю, що радянський модернізм – це такий утконос. Тобто, як порівняти з материком Австралія, вона якби теж частина світу, але якби розвивалася по своєму сценарію, але якби частина світу. І так само радянська архітектура, вона якби і частина світового контексту, і так само якби Ле Корбюзьє був в пантеоні архітектурних богів, але все одно воно мало ось свої ознаки, котрі, як з'ясувалося з часом, саме в наш час, і дуже цікаві взагалі архітектурні спільноти, саме ця якби відокремленість. А от парк пам'яті, він абсолютно, ну, навіть не стояло задачі копіювати. Тут абсолютно унікальна історія, унікальна будівля, трагічна. В принципі, не буду зупинятися, ви можете дуже багато матеріалу подивитися в інтернеті. Ми вже зробили все можливе, щоб, в принципі, актуалізація саме цього об'єкту була. І один з живих авторів, Володимир Мельниченко, він взагалі дуже багато знімається там в кіно і в передачах. І відкрили частину стіни пам'яті, котра справа була забетонована. Її от відкрили минулої осени. Ось такий цей об'єкт. Ну, про нього також можна сказати, що він якби такий символ сучасного стану всієї архітектури цього часу. Тобто архітектура ця стала цікава, ну, там, приблизно там, в Україні там, 5-7 років. І саме коли ми починали працювати з дослідженням цієї теми, задача номер один для нас була сама актуалізація цієї архітектури. Ну, я вважаю, що, в принципі, і навіть до книжки ми зробили багато, ну, а книжка – це якби такий доказ того, що, в принципі, ми виконали завдання, котре поставили перед самими собі. Це музей Островського в Шепетівці, теж такий, якби, вже можливо, навіть всесвітньо відомий об'єкт, багато завдяки тому, що попередня книжка, вона була про радянські мозаїки, і саме цей об'єкт був на обкладинці всередині, і взагалі, якби, тут мозаїка в кубі, тут все з мозаїки майже, і він дуже гарно зберігся, і взагалі це дуже така класна споруда з точки зору Urban Space. Якщо ви там не були, обов'язково з'їдіть, подивіться. Я думаю, що одразу зрозумієте, коли приїжджаєте в Шепетівку, що якби, коли потрапляєте на цей об'єкт, на територію навколо нього, то це ви потрапляєте в таке особливе місце на фоні іншого такого міського пейзажу. Ну і взагалі там також дуже класний інтер'єр, дуже класна експозиція. На жаль, вона постійно піддається нападам з боку декомунізаторів, але там дуже класна адміністрація, і ми, якби, як можемо, допомагаємо їй якби, відстоювати і зберігати. Ну, якби відстоювати, в принципі, знову ж таки, не як комуністичні догми якісь, а просто збереження пам'яті і збереження саме якості інтер'єрного експозиційного простору, тому що він був виконаний дуже професійно і він був виконаний, ну, дуже технічно вдало. Це ваш об'єкт, вам відомий. Якщо казати, в принципі, про архітектурні школи після Дніпра, ну, я би от 100% виділив саме Львів. І от про Консулова, звичайно, обов'язково треба згадати. Ну і, в принципі, у Львові і навколо Львова дійсно, якби, є теж такі, вимальовується якби, профіль архітектури міста того часу. І він цікавий, він у багатьом моментах особливий. І, в принципі, дуже багато цікавих об'єктів. Ну, я думаю, що вам відомо, що, і, в принципі, задача така стояла перед архітекторами і політиками взагалі, якби зробити цей новий облік міста радянського Львову. Ну, такі об'єкти, наприклад, якщо б не працював я над книжкою, мабуть, ніколи би не потрапив туди. Це СТО в місті Рівне. Ну, в процесі дослідження, якби, там дуже багато форматів дослідження. Я і, ну, ми з Женєю разом, можна сказати, в бібліотеці багато проводили часу і там на Вікімапі, і, в принципі, на Google Фото, і багато інших книжок, і так от поступово-поступово ми робили ці об'єкти. Женя взагалі, коли писала текст, тобто, ну, вона, в принципі, паралельно писала з моїм фотофіксуванням, ми постійно спілкувалися, і вона зробила собі таку величезну карту
з фотографіями всіх об'єктів, всіх міст, котрі вона знайшла. І, ну, там, я щось теж її висилав, знайшов, тобто, щоб зрозуміти саме цей, ну, в першу чергу на карті, візуальний образ. Звичайно, що багато об'єктів вже не існує або існує в іншому стані. І якщо казати саме про архітектурну фотографію, то я намагався також якби зробити так, щоб цей сучасний стан якби знівелювати, коли він, на мою думку, не зовсім був, ну, якби він поплюжив, можна сказати, архітектуру. Звичайно, якби такий номер один – це вікна пластикові, да, котрі, на жаль, чомусь всі білого кольору. Хоча, в принципі, задача, ну, ще навіть там з Баухаузу, звичайно, з радянських часів стояла, якби вікна такі, як суцільні отвори, і для цього саме виконували все в темних профілях, в чорних профілях чорного кольору, для того, щоб якби вікно не дробилося, а щоб воно було суцільним саме в день. А коли там були якісь, ну, нові вікна, ну, саме тут оригінальні, то я от фотографував якби вночі, для того, щоб якби цього, можливо, не було видно. А по-друге, якби от фотографія вночі така сумеречна, вона мені цікава, тому що вона якби відкриває архітектуру з іншої точки зору. Це така вже якби макетна, можна сказати, архітектура. Тобто ви розумієте саме як таку от оболочку, оболонку, типу, з вікнами, прорізами, як, ну, дійсно макет. І взагалі, звичайно, що і візуально ця картинка цікава, тому що світло всередині тепле, а зовні все холодне, ну і так далі. Це такий об'єкт, котрий, якби, ним робота велася на протязі всього цього періоду, що ми досліджували. Ми поділили книжку там «Модернізм, бруталізм, постмодернізм». В принципі, цей об'єкт починався як модернізм, потім були в нього інші об'єкти – брутализм і навіть постмодернізм. Це куяльник під Одесою. Також важливо сказати, що всі ці об'єкти зараз якби актуалізувалися також не в сфері архітектурного дослідження, а в сфері якби візуальної складової взагалі сучасного світу, такого візуального медіа. І там останній фільм «Чорнобиль» – дуже яскравий доказ цього. Тобто це одні з головних знімальних майданчиків взагалі всього світу. Від відео до фотографії. І от куяльник – це одна з таких прайм-майданчиків також. Там знімають дуже багато і фешена, і кліпів, і багато чого іншого. Хоча ці об'єкти, саме всі корпуса, вони занедбані, в принципі. Але це також якби цікаво багатьом експертам з медіа. От так само про те, що я казав, якби ця вечірня серія фотографій – це будинок меблів. І також, звичайно, туман, він теж робить особливий такий ефект для фотографії. Більш того, за туманом також можна сховати оточуюче сучасне середовище, тобто такі хитрості трошки. От це також серія каскадів ГЕС, це Дніпро ГЕС, і це така ж та ж сама адміністративна будівля, що була в Каневі, але це в Запоріжжі. І вона, звичайно, це якби основна ГЕС, вона має, ну, більш такий масштаб, в принципі, і також вона дуже цікава. Взагалі, якби історія самої ГЕС, це також якби модернізм ще довоєнний, а це вже будівля 70-х років. Це один з об'єктів Павла Ніренберга, літній театр в Дніпрі. Ще можу сказати, що в процесі фотографування я для себе якби відкрив такий момент, що існують об'єкти безкінечно фотогенічні. Тобто їх можна фотографувати цілий день, цілий рік, всі сезони. Якби оце один з таких моїх улюблених об'єктів. Це взагалі якби така, я ще її називаю, архітектурна іграшка. Тому що, ну, Ніренберг також там у своїх щоденниках про це говорив. Тобто це дійсно, якби от архітектор, в принципі, показав все, на що він був здатен. І взагалі, якби цей об'єкт дуже цікавий також інтегруванням в існуюче середовище, тому що от дерева проростають скрізь дах. І якби вся ця структура дуже цікава, і в принципі він зберігся в дуже якісному стані, і також середовище навколо нього дуже приємне. Це парк Шевченка в Дніпрі. Це автовокзал в Черкасах, отам, де фотографувався на стільцях. Це
той самий автовокзал. Був дуже цікавий проєкт в Черкасах, його в Черкасах називають «Новий автовокзал». Це він був поєднаний разом з аеропортом, а це була якби такий пункт спостерігання і за аеропортом, і за автовокзалом, але зараз там от шиномонтаж. І в принципі, якби стан його не дуже такий якби приємний. Ну, тут дуже багато аспектів, чому саме так сталося, і там і політичне. Також, ну, я вважаю, що треба сказати, що в принципі якість самої будівельна якість архітектури була не на найвищому рівні, в принципі, як і, я вважаю, завжди на нашій території. Якби ми не то, що так вміємо будувати, але треба це визнати. Але треба визнати те, що якщо за ним спостерігати і доглядати, то все буде набагато краще. Але тут знову ще інше питання – це функція. Якщо це будувалося для Радянського Союзу разом з аеропортом, де прилітають самольоти, а потім ти сідаєш на автобус і куди ще їдеш, то самольоти вже не прилітають, їздять маршрутки з центру міста біля ЦУМу, і, в принципі, якби він нікому не потрібен, хоча масштаб в нього був колосальний. Ну, також відомий для вас об'єкт Палац піонерів на Погулянці. Дуже, на мій погляд, такий яскравий об'єкт взагалі-то перехідного такого, якщо дивитися на візуальну частину, чи то брутализму, чи то вже постмодернізму, така планета Железяка. В принципі, важливий момент це того, що брутализм це було наше головне таке сперечання із Женєю, із видавництвом, із іншими друзями, котрі якби, також працюють на цієї темі. Це, тобто брутализм, як відомо, це бетон брют, тобто це необроблений бетон, це бетон як назовні, так і всередині. А в Радянському Союзі це цегла, покрита штукатуркою. Якби це такий фейк-брутализм. Хоча іноді саме намагання повторити цю пластичність форми, вона була вдалою, і в принципі навіть якість штукатурки також була дуже вдалою. От ми ще, я якби є такий співзасновник і активіст руху «Save Kyiv Modernism», і зараз ми там намагаємося донести керівництву Національного університету Шевченка про те, що утеплювати мінватою пам'яток, ну, неофіційне, але всім зрозуміло, пам'яток архітектури радянської доби корпуса Шевченка на ВДНГ в Києві, це, ну, не зовсім якби вірно, і взагалі треба порадитися з архітекторами. Так от вони якби нам показали, чим вони хочуть покрити цей утеплювач. Вони показали нам такий персиковий караєдік, на що ми сказали, що давайте подумаємо. І поруч там є інший факультет, котрий вони ще не тронули. І там от така штукатурка, котрий дуже багато саме у Львові. Я вам раджу її любуватися, тому що, як з'ясувалося, її повторити ніхто не може. Тому що це робили такі доктора наук штукатурки радянської. І взагалі там була своя технологія з використанням сліди, з використанням якихось, звичайно, мінералів. І ця штукатурка ще, я не пам'ятаю, що саме чи тут вона грає, а от на Франка будівля, там отримання держ якихось дозвілів на будівництво, там вона ще грає так блищить нібито, тому що там є саме ця сліда. Ну, тому то ж може теж досліджувати. Це закинута столовка в Ялті. Ну, взагалі, по Криму можна робити окрему книжку, як я казав. І якби в Криму, в принципі, стан якихось об'єктів на високому рівні, а от є і такі об'єкти, котрі нікому не потрібні, взагалі, якби мало хто знає про цей об'єкт, він так на горі в Ялті знаходиться, і там просто діти місцеві грають, хоча воно закрите все, і це також одна з типологій критих, ну, як типологія критих ринків, це, в принципі, той самий критий ринок, просто, що всередині була столовка, тому що поруч є там база відпочинку. Це також Ялта, це пластика Візонтики. Дуже цікава історія, тому що у нас ця фотографія, цей об'єкт був в книжці майже до кінця, поки, знову ж таки, ми не з'ясували, що взагалі ці зонтики з'явилися, парасольки, в Радянському Союзі після виставки досягнень світових. Саме в американському павільйоні привезли ось ці парасольки пластикові, вони дуже сподобалися радянським архітекторам. Вони їх залишили собі, якби навчилися повторювати це.
І повторили, наприклад, в Ялті. Вони там в Ялті, ну і в Великій Ялті є, але, як потім ще з'ясувалося, саме ці парасольки, вони були, якби, перероблені вже на початку 2000-х років. Хоча, якби, це копія, в принципі, дуже якісна, але от ми вирішили, що це не зовсім оригінальне, і якби її не взяли. Хоча, насправді, цікаво, що саме стан цього пластику, він дійсно потребує оновлення там кожні, я не думаю, не так, щоб добре, 10 років. Тому що насправді він спочатку білий, а потім під сонцем він отак от поступово жовтіє і перетворюється в бруд. Хоча форма, звичайно, дуже цікава. І тобто ще, чому ми її не взяли, тому що, в принципі, це якби американський проєкт, а не радянський. Також Крим – це санаторій Зорі зараз Росії, раніше України. Це такий навіть бруталізм, метаболізм, помноження однієї форми структури, дуже класний об'єкт. Взагалі в Криму, звичайно, коли так подорожуєш по цим об'єктам, ну, в принципі, коли досліджуєш цю архітектуру, розумієш, що в Радянському Союзі зовсім не всі були рівні. І саме, наприклад, ну, ця база відпочинку, цей санаторій дійсно був для парт-еліти, і там все зроблено дуже якісно, на дуже з класних матеріалів, і, в принципі, воно в дуже класному стані, але поруч, якби за моєю спиною, там існував ще навіть цікавіший об'єкт, але його знесли, щоб побудувати новий готель за легендою по проєкту Нормана Фостера. Але якщо там подивитися, то там такий Норман Фостер, як я, Заха Хадід. Але його знесли. І будують його будівельники, котрі живуть в цьому санаторії. І там охоронець сказав, що після цього там вже ніхто не буде жити. Тобто, невідомо, що з ним будуть жити просто будівельники, не зважаючи, будуть вони будувати чи не будуть. Хоча об'єкт дуже класний. Там є ще столовка, і, ну, басейн, коротше кажучи, і там також будували і московські архітектори, там, і українські. Потім в процесі фотографування я спробував фотографувати з дрону і вже не міг зупинитися, тому що якби цей якби новий вигляд об'єкту зверху, цей п'ятий фасад, він дійсно відкриває якби, і як архітектурне дослідження, нове сприйняття об'єму, і взагалі також виразна візуальна картинка. Ну і в принципі ще важливо сказати про те, що ну, якби до нас в принципі книжки по радянському модернізму вже публікувалися в світі. І деякі об'єкти, там, наприклад, там, на обкладинці «Готель Салют» або навіть «Парк пам'яті», в принципі, вони вже якби, були сфотографовані, і там якби, найцікавіші ракурси, вони, в принципі, більш-менш тиражуються. Але от саме з дрону, мабуть, ну, я не бачив цих об'єктів. І це для мене теж було цікаво, навіть якби, ну, то, що я сам не бачив, і то, що я можу показати от вам, наприклад, якби цей перший погляд зверху цих об'єктів. Ну, як я сказав, це дійсно дуже цікаво для розуміння самого об'єкту. Це на картинці «Палац піонерів» в Дніпрі. Це взагалі така жемчужина, я вважаю, взагалі української архітектури. Це такі пізні об'єкти, там ну, також бюджет колосальний, все було зроблено для дітей, там дуже колосальний бюджет, дуже якісна архітектура. Це критий ринок в Івано-Франківську, також от навіть я знову ж таки спробував з вечірнім світлом. От тут охоронець, я дуже сподобався охоронцю, і він от вмикнув світло у всьому ринку для мене, літав зі мною разом на дроні, і взагалі ми провели дуже класний час, на мій телефон залишився. Він там захоче і так далі. Ось. Це Миколаїв, суднобудівний університет, там також є, між іншим, архітектурний факультет. От авторів, на жаль, не здалося знайти, але такий теж дуже цікавий якийсь дядько підійшов до мене і сказав, що це проєкт, типовий проєкт для дружніх африканських республік був. Ну, він так виглядав, як сам дружній Африканської республіки, тому я якби не вирішив це записувати в книжку, а в університеті авторів не знають, нічого не знають, хоча
об'єкт дуже цікавий, саме також може бути от більш-менш чесно прийнятий до брутализму, тому що всі ці жалюзі, вони бетонні, вони, в принципі, в дуже якісному стані, і воно там актуальне, якби, ну, також клімат місцевий Миколаєва, і якби там дуже класні такі графічні вигляди є, і, в принципі, знову ж таки, як грає сонечко, то воно постійно змінюється, там є внутрішній двір, дуже зелений, дуже класний взагалі об'єкт. А це саме корпуси Шевченка, котрі зараз утеплюють. Знову ж таки, якби ще такий приклад метаболізму, тобто помноження цієї форми. Архітектор ще живий, він живе в Чикаго, ми також з ним спілкуємося. Це концертний зал в Херсоні. Це якби проєкт повторного використання. Перший – це ККЗ «Україна» в Харкові, котрі також вже щось з ним там роблять. Тому що багато об'єктів, взагалі, навіть на момент, коли ми працювали, були теж там, так, вибачте, покручені більш-менш. І після навіть книжки вже, і навіть після того, там, коли ми здали її в друк, також вже, ну, не багато, але достатньо об'єктів якось змінилося. І от, наприклад, парк пам'яті, ну, я не бачив, що хтось на дроні до того літав, і взагалі навіть для самого себе було цікаво. І, наприклад, звичайно, ще цікавіше це зробити в відео за цілий день, такий таймлепс, коли це сонце буде навколо цих залів прощання, якби грати, і взагалі це дуже цікаво. Ще цікава теж така, якби, хитрість в тому, що з дрону не видно всього сучасного стану середовища, особливо в місті, тобто всі ці реклами, всі ці покращення, вони якби зникають, тому що вони дуже маленького розміру, маленького масштабу. Це бювет в Харкові, дуже класна така форма біонічна, дуже класний об'єкт, але його також от зверху вже покращили, не найкращий стан, він, в принципі, був сам цілісний бетонна форма, а її покрили, ну, звичайно, він вже був не дуже в класному стані і потребував ремонту, але його покрили якоюсь чешуєю незрозумілою. Ну, в принципі, знову ж таки, от ми навіть позиціонували себе, що ми фотографуємо об'єкти в сучасному стані. Якби я не намагався всі ці хитрощі використовувати, все ж таки, ну, в цьому теж є якийсь момент історії. Ми не знаємо, що завтра буде, да, там, може, цього не буде цього існувати, Кернеса там підірвуть, там, я не знаю, на бомбі, там, я не знаю. Тому що його тут і підстрілили, між іншим, в цьому парку. Так, це також відомий вам об'єкт, це Податкова. І от бачите, як зверху там яка ландшафтна архітектура цікава. Ще цікаво з дрону фотографувати, це те, що шукати цей момент тіні. От, щоб підкреслювати цю графічність, такий як архітектурний план. Це критий ринок в Маріуполі. Такий самий ще є в Києві Володимирський і в Бердянську. Це один з перших таких критих ринків. Взагалі також це такий піонер вантових конструкцій цієї типології. І от чомусь в Маріуполі він, ну, в принципі, в дуже класному стані, хоча б на відміну від київського Володимирського ринку. Це бібліотека в Херсоні. Також дуже класний об'єкт, хоча зовні це, ну, нічого такого особливого немає, а от в інтер'єрі, взагалі, як я казав, ще повторюся, що в інтер'єрі дуже було багато класних от таких от індивідуальних цікавих рішень. І головне, що, ну, фотографія, звичайно, не передає всієї атмосфери, але дуже багато от об'єктів, в котрих дуже приємно знаходитися і, звичайно, там, в бібліотеці працювати. От тут дуже такий комфортний простір, такий медитативний навіть робочий простір. Це басейн у Харкові, він піонер, так здається, досі і називається. Така теж виразна форма, хоча тут, от, в принципі, скло поміняли вже десь років 15 тому. І також, якби, ну, там класно знаходитися, якби, в цій такій цікавій формі. І він, в принципі, працює, і працює навіть до пізнього вечора. Це такий, якби, один з головних об'єктів взагалі. Це ХАТОП, в Харкові взагалі все в абревіатурах. Це Харківський академічний театр опери та балету.
Значить, це місто в місті. Будували, це такий один з головних довгобудів, будували його майже там 20 років точно. Будував його в Харкові Київський інститут Київзні, що теж було якби таким сперечанням. Звичайно, якщо говорити про архітектурну школу, Харків також відрізняється. І коли якби в своїй школі архітектурній тут з'являються якісь столичні фронти, типу, починають щось розповідати, то всі якби як могли перешкоджали цьому. Звичайно, що об'єкт був дуже коштовний і складний, але дуже цікавий. Я от на днях знайшов фотографію одного старого харківського фотографа на момент будівництва. Це теж якби ну, моя нова тема зацікавленості, об'єкти під час будівництва, коли ти бачиш структуру, коли ти бачиш несподівану форму, коли ти бачиш, як працювала конструкція і так далі. Що про цей об'єкт важливо сказати? Що також от майже зараз він перебуває в стані перебудови. Тому що в радянські часів для таких об'єктів якби кошти не рахували, але, на жаль, в сучасній Україні і працівники, і навіть такі інституції, вони не в змозі якби зберігати його ну, в стані необхідному, вони не, його неможливо опалити і так далі, і тому подібне. Тут завжди дуже холодно. Взагалі, якби також за нашою спиною якби знаходяться такі штори. Якби це все, що вони можуть зробити, щоб якби повітря там якось зберігалося. Взагалі тут ніхто нічого не робить в цьому приміщенні. І вони знову ж таки намагаються поміняти вікна, сподіваючись, що якби це покращить ситуацію. Хоча відомо, що якби енергоефективність проєкту треба робити комплексно. Ну, Жені мені казала, що тут вони щось вже роблять. Це інтер'єр залу в Куяльнику. Теж такий виразний об'єкт. Це столовка в тому санаторії «Зорі України». Бачите, також якби цікава конструкція взагалі. Весь дах, вся стеля тримається на одній колоні, по суті. Там є трошки якби, колон інших незначних, але в принципі це такі великі прольоти. І дуже цікава конструкція. І знову ж таки, якість матеріалу і коштовність їх дуже велика. Це такий вже постмодерністський басейн в Куяльнику. Хоча також ну, дуже багато, звичайно, питань і якби, до принципових рішень, котрі обирали архітектори. Тому що тут, от, наприклад, метал, хоча там цей басейн він з теплою водою, і якби, метал не справляється. Знову ж таки, сучасний Куяльник може постійно зберігати, там, як не знаю, за мостом Golden Gate, де постійно хтось там щось фарбує. Тут такого немає. От це, наприклад, Сєвєродонецьк, музичне училище. Там така стеля індивідуальна особлива. Тому що там є, було виробництво, де можна було це зробити, таку чешую. Ось це цікавий об'єкт, знову ж таки, як доказ того, що все вироблялося місцево. Це інститут в Харкові проблем машинобудівництва. Ну і от вони вирішили зробити люстри з цепі таких. Зланців, да, із нержавіючої сталі, ну, хоча вона дуже брутальна, дуже класно виглядає. От тут, наприклад, охоронець мені дозволив лише в хол зайти, і то це була якби перемога невеличка. Це рубіжне, і знову ж таки, ми коли починали працювати, ми планували структурувати книжку по регіонам спочатку. Але потім зрозуміли, що все ж таки от є регіони, котрі дуже розвинуті, котрі мали дуже великі бюджети, а є регіони, якби такі, наприклад, як Приазов'я, там, ну, в принципі, за великим рахунком такого якби цікавого, як подивитися на цілий регіон, немає. А от, наприклад, на сході України в той час було дуже багато грошей, і це рубіжне, поруч там було така якби район рубіжного Южний. І там взагалі якби працювали смертнички, як вони саме себе називають, тому що там дуже таке брудне повітря, там дуже багато хімічного якогось виробництва. І досі є, ти коли приїжджаєш, навіть це відчуваєш. Але там якби завжди була колбаса і гроші, і якби треба було робити ось такі якісь речі, щоб робочому люду було якби завжди приємно кудись прийти, подивитися і зрозуміти, що в принципі він існує в цікавому середовищі, майже в столиці якійсь. Там дуже багато таких прикладів, і особливо, наприклад, мозаїки. От Женя розповідав, тому що для художників, для митців працювати на сході України, там от саме в регіоні Донбасу, це була така саме цікава халтура
доброму сенсі цього слова, тобто там ти міг робити експерименти, ти міг робити свої речі цікаві, свої індивідуальні проєкти, і за це платили дуже добрі гроші, великі. Це індивідуальні також елементи в Хатобі. Це ЗАГС в Чернігові, котрий також має копію в Луцьку. А це люстра в Івано-Франківському драмтеатрі. Ну, я завжди кажу, що там добре, що місцеві вчасно зупинилися робити гуцульський модернізм, тому що могло стати взагалі просто дерев'яний модернізм такий. Але все знову ж таки зроблено дуже якісно. Дуже вам раджу, якщо там не були, там побувати. Ну, це люстра в Палаці піонерів у Львові на Погулянці. Це бібліотека в Полтаві, знову ж таки, з якогось цікавого каменю, мені теж не сказали. Це, мабуть, алебастр. Не знаю, не можу сказати. Це елемент куяльника. І, в принципі, ну от зараз я тут зібрав ці кадри. В принципі, ну можна вже в такий формат питання перейти, а я буду там вертати картинки. Я би хотіла би задати перші декілька запитань. Сподіваюся, ви зможете підготувати свої запитання також, щоб це не була тільки наша розмова, щоб це могли би всі поговорити про цю архітектуру і не тільки про неї, а взагалі довкола. От, Олексію, дякую за такий екскурс, це, по суті, вандрівка цілою Україною, тобто в дуже багатьох містах. І це якби ще раз нагадує, що ми дуже часто мало знаємо про те, що є в цілій країні в різних містах, що часто можна бути просто подивованим тим, що можна зустріти. І фотографії такими доволі вражаючими, і вони показують, наскільки вона може бути різною, і наскільки часто все ж таки зустрічаються індивідуальні проекти. Чи побутує таке популярне уявлення, що радянська архітектура, вона все така дуже однакова, вона дуже типова, а відтак ну, вона чимось втрачає, вона сприймається чимось гірше. Тому я хотіла би запитати, от в цих будівель є дуже багато авторів. Я знаю, що ти спілкувався з багатьма з ними. І от ти міг би трохи розповісти про те, як починаєш сприймати архітектуру, що ти для себе відкриваєш тоді, коли ти читаєш неофіційні якісь документи, чи такі журнальні якісь там такі матеріали про те, що ось збудований новий будинок, і він такий чудовий, ми будемо його всі дуже любити. А як оце з точки зору творців цих будівель? Як це виглядає? Ну, я дійсно спілкуюся і буду спілкуватися з живими авторами, поки вони ще живі. Тому що це насправді такий найбільш правдивий ресурс інформації про те, взагалі, що відбувалося. Тому що дійсно все було якби формально, не формально, а в рамках дозволеного, і було дуже багато таких нюансів, наприклад, що в автори записували керівника проєктної групи, да, а насправді проєкт робили інші архітектори. Або записували там якогось партійного бонзу, або не записували, і тоді партійний бонза перешкоджав створенню об'єкта. Така саме показова ситуація – це готель «Салют», котрий на обкладинці, котрий повинен був бути набагато вище, і один з партійних керівників забажав бути автором, співавтором цього об'єкта, тому що це, він був дуже такий прогресивний, там дуже цікава конструкція, і вони йшли і на державну премію, і на новаторство в конструктиві, але Мілецький, котрий взагалі був якби номер один, і його задача всього життя була бути номер один у всіх списках, то він, звичайно, не погодився з цим, і той політик зробив все можливе, щоб не сталося так, як було спочатку заплановано. По-друге, архітектура, звичайно, вона не складається лише з форми зовнішньої, так, вона
формуються з багатьох аспектів, і ці аспекти можна дізнатися саме в такому неформальному спілкуванні з авторами. Більш того, ну якби я сам практикуючий архітектор, і мені також, ну навіть дуже так, от мій форсаж зацікавленості цією темою почався після того, коли я почав звертати увагу на деталі, як збудована саме ця архітектура, тому що я порівнював зі своїм практичним досвідом від там плінтусів, зроблених з металевого кутника, до, знову ж таки, якихось склопакетів, зроблених з металевого кутника, там, як там, з якихось інших матеріалів. Тобто це, в принципі, з чого складається архітектура. Більш того, вона могла складатися лише з того, з чого вона могла складатися. Тобто у архітектора був якби набір можливих взагалі будівельних матеріалів, і що ти там не вигадав, ти якби не міг замовити собі плитку з Італії чи ще звідкись. Тобто, і так само ти не міг побудувати, знову ж таки, якусь індивідуальну пластичну форму з бетону. Так? Знову ж таки, чому? От, наприклад, тому що в один момент було заборонено використання металу взагалі в архітектурі, такий наказ, тому що весь метал йшов на оборонку, як вони кажуть, і тому так само використання якби, і арматури, якихось індивідуальних елементів, воно було, але воно було дуже таким невеликій кількості. І, звичайно, ще важливий момент спілкування з авторами – це те, що ти дізнаєшся, якби, ну, такі сплітні, можна сказати, але, знову ж таки, якби, ну, відношення між людьми. Тобто, взагалі, як працювали інституції. Тобто, треба, от, працювати, ну, якби, наприклад, я формально, знову ж таки, знав, що, ну, якби, є держав, були державні інститути, так, там, наприклад, Київпроект чи ще щось. Але, коли ти з ними спілкуєшся, ти розумієш, що, в принципі, ну, що таке проєктний інститут? Це те, що ти приходиш на роботу, і в тебе якби немає, в принципі, вибору. Навіть, якщо ти там потрапив в Київпроєкт, це твій якби потолок. Ти можеш там, ну, я не знаю, просто набирати собі цікавих об'єктів, але ти працюєш на державу, ти працюєш з якоюсь структурою, і ця структура формує архітектуру, і вона формує, знову ж таки, від будівельних матеріалів до дозволів і навіть до отримання замовлення. Тому що, наприклад, парк пам'яті, він міг бути отриманий і погоджений лише Мілецьким, тому що Мілецький, якби, він взагалі там про нього згадують, знову ж таки, це дізнався лише в спілкуванні там з живими архітекторами, що він взагалі навіть, в нього не було ні робочого місця в себе, навіть він не залишив жодного ескізу після себе, але він, якби, архітектор номер один. Але крім того, він постійно, якби, так планував, по всьому Києву, пробиваючи ці об'єкти, затверджуючи її, пробиваючи матеріали, спілкуючись там з архітекторами і так далі. І там навіть Чмутіна, він ще й викладав студентами. Багато саме зараз якби архітекторів згадують, коли він в них викладав, то вона навіть казала, коли він приходив на пару, що піджак хоч зняв. Тобто він не просто так забігав і убігав, знову ж таки. Його пам'ятають лише так, якби він кружляв, але тому до нього таке відношення 50 на 50. Тобто то він класний, то він якби зовсім не класний. Але коли ти дивишся на його об'єкти і, знову ж таки, через легенди, розуміючи, як це було збудовано, ти розумієш, що, в принципі, він заслуговує бути, ну, одним з найцікавіших, недосліджуємих архітекторів. Але, на жаль, його вже немає в живих, я йому задав дуже багато питань. І ще повертаючись трохи до книжки, от ми з тобою розмовляли, що от вона вийшла нещодавно в видавництві «Основи» спільної з Dome Publishers. Вона стала доволі такою, і досить багато купують, що здається, дуже демонструє те, що ми починаємо цікавитися більше цією архітектурою і в Україні. От, але якби ти міг би більше прокоментувати власне цю вашу назву і термінологію. Тобто, наскільки я розумію, це б такого поділу на модернізм, бруталізм і постмодернізм для радянської власне архітектури. Ще б такого ніхто не робив. От, тобто, що... Так, тобто, ну, від нас Женя взагалі, ну, в лапках унікальність нашої роботи наступна. Перше, дійсно, це назва. Тобто, ну, це якби запропонована нами ну, гіпотеза, можна сказати, якби от наш варіант того, як можна назвати цю архітектуру. Тому що до того, якби, якщо так узагальнювати термін, ну,
її називають або післявоєнний модернізм, або радянський модернізм, або модернізм другої хвилі. І все це називають якби не лише в Україні, там, а є московські дослідники, взагалі там є інститут модернізму навіть. Там якби такий найбільший круг дослідників, і взагалі там дуже багато чого зберіглося, і вони також зараз над цим дуже багато працюють. І якби ми запропонували цю поділ, тому що дійсно, от коли ми зібрали всі ці об'єкти, коли ми вирішили, що неможливо, ну не цікаво і не буде дуже, якби, ну, не буде вдало, коли ми поділимо її на регіони, ми почали думати, на що ще можна, і зрозуміли, що в принципі на ці стилістичні властивості, а також, можна сказати, історичні. Тому що, чому модернізм? Тому що це, чому роки 55-91? 55-й вихід указу, наказу Хрущова про боротьбу з надлишками, в архітектурі. Тобто, звичайно, що архітектура на наступний день вранці не стала зовсім іншою. Це якби відбувалося поступово, якби стало. І десь от к 60-м рокам, початку 60-х років, дійсно архітектори вже почали, ну, винайшли цю нову архітектурну мову цього модернізму. Цей час співпадає якби з відлигою, з новими, якби, вірою в нове майбутнє. Це вже якби сформувалося післявоєнне покоління, політ в космос і так далі. І все це було дійсно, от цю ранню архітектуру, її можна якби інтегрувати в всесвітній контекст, тому що вона дійсно може бути названа якби архітектурною, архітектурою інтернаціональною. По багатьом ознакам. Тому, звичайно, що це дійсно можна назвати бруталізм. І це якби такий час Хрущова. Потім приходить Брежнєв, і взагалі час весь стає такий самий, якби застоя цього, і архітектура так само змінюється. Тобто, ну, коли ви будете гортати книжку, на цьому, ну, наприклад, зараз я показую це модернізм. От один з моїх найулюбленіших об'єктів від вас справа. Це автовокзал в Ялті, архітектор грузинський Чахава, але йому там Мілецький допомагав. І ось це, якби, я вважаю, що в принципі ця форма може бути спокійно в Каліфорнії, або там, не знаю, в Франції. Да? Тобто це чиста форма просто кубіку такого, котрий дуже вдало поставлений, в котрому працює вся функція, нічого зайвого, сама форма, вона така модерністична і так далі. І зліва також вокзал Чехави в Алушті, так само якби конструкція, ми бачимо роботу конструкції, чиста форма, засклена просто, знову ж таки, склом. Тобто це, ну, на наш погляд, може бути модерністичною формою. Там або, наприклад, ось справа це в Кремінчузі ДК, в принципі він навіть такий міжвоєнний, да, чи довоєнний, частково в якихось елементах може бути. Ранні, там такі от також елементи. Ось, наприклад, готель Тарасова гора в Каневі. Це також взагалі, якби тут може модернізм бути саме в думці архітектурній, тому що тут новаторська форма, новаторська конструкція, новаторська технологія, і знову ж таки була поставлена задача якби модернізації. От у Жені в тексті є те, що модернізм це не про форму, це про якби форму мислення. Це відношення до світу. І от в цей час люди дійсно намагалися, ну, сказати щось нове майбутнім поколінням. Потім бруталізм це дійсно стає вже такий більш брутальний, такий, він тяжіє вже, він знову ж таки нагадує людині про те, що ця людина, там, я не знаю, радянського часу більш за формою може бути. І взагалі воно все таке більш тяжке. Ну, дуже багато можна епітетів брати. А от постмодернізм це знову ж таки може бути в дискурсі світовому. Тобто це знову ж таки пошук нових якихось форм, нових способів якби самовираження архітектурного. Знову ж таки, вже це прийшов до влади Горбачов, це перестройка і якби використання знову ж таки металу було дозволено, і тому от в постмодерністських об'єктів дуже багато використання металу, металевих ферм, знову ж таки, почали з'являтися вже, ну, в широкому доступі архітектурні журнали, вже там хтось навіть дізнавався там навіть про Нормана Фостера, там нам казали, да, там взагалі
От постмодерністи, вони навіть бачили цю книжку, яку я згадував, Дженкс, там де будинок, сарай і будинок утка. Тобто, да, але вони навіть казали, що вони мови навіть англійської не знали, але з цих замальовок, котрі є в книжці, їм все було зрозуміло. І вони також якби робили цю нову мову, досліджували і якби намагалися її донести і збудувати. І дійсно дуже багато класних постмодерністських об'єктів, знову ж таки, котрі ми так до себе докучі зібрали під час роботи над книжкою. І ще цікаво, що якби цей постмодернізм, він не закінчився 91-м роком. Він, ну, якщо так казати, він там може закінчився 95-му-7-му році. А потім вже почалося якби ця вся сучасний постмодернізм, теж як я його називаю, там, і якби зовсім інша мова. Але ну, якби по формі це дуже виразно, і знову ж таки в тексті є ці аналогії з політичними, економічними і іншими якби аналогіями. От, тобто фактично ваша книжка є одною з таких перших способів осмислити цю архітектуру. Ви запропонували певну гіпотезу і може, ну, з неї можна вже би почати таку професійну дискусію. І ми саме хочемо розпочати знову ж таки це спілкування, дискурс. Тобто ми запропонували, якщо хтось може, ну я не знаю, якби щось нове сказати або якось посперечатися з нами, ми дуже з радістю будемо до цього відкриті. Ще якби цікавість нашої книжки в тому, що, як я згадував, в принципі, об'єкти з України, вони попадали в альбоми по радянській архітектурі, там СССР, CCCP, Фредеріка Шопена, Ташен, там Concrete Blocks, Совіт Санаторіум з видавництва Fuel. І от після нас вийшла книжка в видавництві Fuel Soviet Asia. Цікавість нашої книжки, що, в принципі, знову ж таки, мені невідома, хоча я цікавлюсь цієї теми, немає книжки саме по конкретній державі. От щоб була конкретна якась держава. Тобто це, в принципі, навіть в Росії там лише є путівник по Москві, по Алматі. А отак, щоб вся країна була, то такого не існує. Тобто це можна сказати перше. Бувають онлайн-проекти, якби різноманітні, але вони не мають такого вже ґрунтовного опрацювання. Я б хотіла би нагадати, що ця книжка, вона зараз десь поміж вас, можливо, ви її зараз переглядаєте, але якщо ви не встигнете, завжди можете переоглянути її в Центрі міської історії в нашій бібліотеці, де вона є доступна, як і багато інших книжок з історії, і з архітектури, і з модернізму також. Тому, можливо, у вас назріло запитання, чи, можливо, є враження, яким би ви хотіли би з нами поділитися, то запрошую. Дуже дякую за цю презентацію, за цю розмову. І моє питання буде, можливо, трошки про вашу кухню і про те, що таке колективний проект. Проект, в якому задіяна більше, ніж одна людина, яка є... Ну, очевидно, що окрім Жені і тебе там були ще інші люди, які вам допомагали. Але, власне, про вас двох і про вашу взаємодію. Спочатку ти сказав, що начебто такий простий розподіл, тобто хтось пише текст, хтось робить фотографії. Але згодом в тебе було там кілька таких думок про те, що все-таки це була співпраця. Тобто, що це була спільна робота, яка десь була інтенсивніша, десь хтось більше відповідав за візуальну складову, хтось більше за якесь таке дослідження, концептуалізацію. От міг би трошечки розказати про можливості і про виклики такої співпраці, що це означає для фотографа працювати з історикинами архітектури, так само, які, можливо, виклики теж, тобто, що було найскладніше в цій роботі? Чи були у вас, можливо, якісь суперечності в чомусь, чому ви не погодилися, і, можливо, десь в тебе є одна позиція, вже ні, інша? І так само про інших людей, з якими ви працювали. Тобто, окрім вас двох, ваших двох імен, які є на титульній сторінці цієї книжки, хто ще вам допомагав і чию, можливо, чий вклад ти хотів би відзначити? Дякую. Ну, Женя, в нас злагода та любов, в принципі, ми давно знайомі, якби йшли до цього проєкту багато років. Звичайно, що у нас були суперечки, але знову ж таки вони професійні і якби цікаві навіть. Ми постійно були в контакті. Наприклад, Женя, ми постійно там телефонували один іншому, постійно щось порівнювали. Навіть коли кудись я їхав, я казав Жені, вона казала там звернути увагу, наприклад, на цей об'єкт або там щось ще дослідити.
Крім того, Женя дуже багато в мене дізнавалася, наприклад, про Київ, тому що вона сама з Харкова, хоча вона обізнана там в київській архітектурі, але якби я знаю більше, я сам з Києва, там багато знаю, знову ж таки спілкуюся з архітекторами, і якби ми постійно так давали один одному інформацію. По-друге, найскладніше було, коли ми вибрали цей формат якби поділу стилістичний, і коли почалася робота над дизайном і верскою. І тут особливо, звичайно, треба згадати дизайнерів, це Hugo Design, Дмитро Яринич та Микола Дейнека. Ми з ними провели, я думаю, місяця 3-4. От, зустрічаючись два рази на тиждень і постійно щось перебираючи. Спочатку було дуже складно відібрати якби перший пул фотографій. Перший варіант, зараз тут в книжці 250 сторінок, у нас був перший пул сторінок 600, може. І потім було дуже складно, дійсно дуже, багато об'єктів, які я б я, звичайно, хотів, щоб вони були. Тут, в принципі, ще на одну книжку можна зібрати. І це було дуже складно, тому що, знову ж таки, ми, якби, у нас була лінія авторська, тобто ми показуємо, якби, окрім візуальної частини і цю суть, хотіли показати, щоб ви, наприклад, коли гортали книжку від початку до кінця, то ви зрозуміли цю нашу, якби, фабулу розвитку цього стилю, навіть якщо ви там не дивитесь на назву, тобто, щоб ви розуміли, у нас там є така типологія навіть, наприклад, там відкриті ринки там того періоду йдуть там таким міні-блачком. Тобто ми у кожному стилі намагалися показати розвиток самого стилю і так далі. А дизайнери, вони, звичайно, якби хочуть бачити більше якби візуальну таку частину, композиційну і так далі. І також складно якби обирати фотографії, тому що формат книжки такий, щоб донести якби суть фотографії, там неможливо зробити 10 фотографій на розворот. Так, але якби є обмежена кількість сторінок, і це було дуже також складно, якби нам обрати суть архітектурну, а вони більше якби дивилися на візуальну частину. Але все ж таки ми всі прийшли до кінцевого варіанту, і звичайно, співпраця — це видавництво «Основи», Дана Павличка. І там велика команда, тому що там дуже все видавництво. Але Дана повністю якби будує відносини на довірі, і вона якби не втручалася зовсім. Звичайно, що вона лише якби її зацікавленість — це комерційна частина проекту. Але як показує зараз практика, книжка гарно продається, тому все було зроблено вдало. Ще є Dom Publishers німецьке. Вони, в принципі, просто отримують продукт готовий, і там вже себе продають. Так само було з мозаїками. Дякую дуже за цю презентацію, дуже цікаво, вражаючу. У мене два таких моменти. Одне таке питання. Як ви думаєте, чи існує щось таке, як мода на об'єкти модернізму не тільки в світі, але в Україні, серед, не знаю, поколінь хіпстерів, багато представників, яких, напевно, є в цій залі теж. Я думаю, що, напевно, немає цієї моди серед старших поколінь, які у нас відповідають, як правило, за ті економічні владні стосунки, які стоять за використанням будівель, визнанням їх пам'ятками і так далі, так далі. Чи це є, якщо є така мода, то чи це є мода на радянське, як відповідь на декомунізацію таку різку і таку, яка проводиться згори. І чи траплялися серед тих всіх об'єктів якісь цікаві приклади надання нових функцій, якогось перевикористання корисного для будівлі і для її архітектурних якостей? І якісь, не знаю, можливо, цікаві приклади низового привласнення чи надання нових смислів чи нових цінностей цим будівлям, можливо, через якісь неформальні ініціативи чи якісь інші практики. Дякую. Звичайно, це стало взагалі такою попсовою, навіть я б назвав темою радянський модернізм.
Але він став таким за останні, навіть, я не знаю, ну, 3-4 роки. Треба сказати, що взагалі зацікавленість цією темою прийшла в першу чергу зовні, не пророки в своєму отечестві. Якби перші дослідники це були австрійці і німці. І вони зробили і, в принципі, такий перший, можливо, навіть останній на світовому рівні таку конференцію у Відні, котра була, називалася ще як остання конференція радянських архітекторів. Керував нею Фелікс Новіков, досить також живий, це такий якби друг Мілецького був, йому там за 90+. Він мешкає в Штатах, але от зараз відбувається також проєкт реставрації московського палацу піонерів, такого теж першої ластівки модернізму, саме модернізму. І от вони всі співпрацюють з ним, постійно з ним консультуються, там, затверджують ті чи інші матеріали, там, дізнаються, як то було побудовано і так далі. І от він якби зробив, запропонував цю конференцію. Від нас там виступав Льоша Рединський, котрий кінорежисер, там ще був Саша Бурлака, і вони співпрацювали, ну, ми всі, в принципі, співпрацюємо з такими дослідниками цієї теми, це з Вірменії Рубен Равшитян і з Австрії Георг Шольхамер. Вони саме спеціалізуються на цій темі, і вони потім зробили по мотивам цієї виставки в Відні, виставки на архітектурних бієнале в Сан-Паулу і в Туреччині. І якби після цього якби зацікавленість цією темою пішла по світу. А ще раніше Фредерік Шобен фотографував її, тобто він ще якби раніше, але книжка вийшла там в 2008 році. І він якби був таким першим теж якби людиною, котра показала цю архітектуру світу, але він показав весь Радянський Союз. І він, якби, чому він це зробив? Тому що він потрапив на блошиний ринок в Тбілісі, купив книжку там «Тбілісська радянська архітектура» і був якби вражений, якби помітив взагалі цю архітектуру. І поїхав по всьому Радянському Союзу, їздив він 8 років і сфотографував якби дуже багато об'єктів, знову ж таки, в більш-менш оригінальному стані, і більш того, взагалі сфотографував, котрі вже не існують. Наприклад, дуже класний об'єкт «Андроповські уші», такий в Тбілісі, його підірвав Саакашвілі, він взагалі там багато чого підірвав. Тобто, от після цього, якби почалася ця хвиля зацікавленості цією темою, ми почали цікавитися, ну, кожен по-своєму. Ми почали, якби там, на початку 10-х років цікавитися, і в 14-му році от ми зробили першу виставку надбудовок, котра головною темою була актуалізація питання. Дуже було багато відвідувачів, але я не скажу, що навіть на 16-й рік, в принципі, цією темою багато цікавилися. Деінде знімали кліпи, так, деінде в тусовці там хтось щось робив, якісь фотопроекти. Ну, така хвиля зацікавленості, вона почалася дійсно 3 роки тому десь, і її вже, ну, якби, дуже складно зупинити. Два аспекти цієї теми. Звичайно, якби популяризація цього всього, але, на жаль, ця популяризація, вона ніяк не йде на користь самим об'єктам. Тобто об'єкти, це продовжуючи інше ваше, відповідаючи на інше ваше питання, вони знаходяться у підпорядкуванні якихось структур або навіть власників, і, в принципі, вони не зацікавлені якби зберігати, ну, на рівні цю архітектуру. Або, наприклад, як от університет Шевченка, національний університет Шевченка, якби, ну, що може бути ще масштабніше для держави. І от вони, наприклад, роблять утеплення фасадів без архітекторів. Займається цим замдекана жіночка, котра взагалі, я не знаю, що вона там збудувала, ремонт, може, ніхто не впевнений. Тобто вона отак от керує. І це питання до того, що немає, якби актуалізація питання до архітектури є, немає тепер актуалізації питання, як з нею співпрацювати. Для цього треба, звичайно, робити дуже багато роботи. Ще продовжуючи відповідаючи на наступне ваше питання. От, як я сказав, Save Kyiv Modernism, він був створений саме для цього, щоб зробити цей діалог між цією архітектурою і нами, як представниками цієї архітектури, і з спільнотою, якби взагалі іншими людьми, хто зацікавлений або не зацікавлений цією архітектурою.
Тобто, взагалі сказати, знову ж таки, от, як ми спілкуємося з авторами, для того, щоб донести їм історію цих будівель. Наприклад, тарілка на Либідській, коли люди дізнаються про автора, що це за автор, що він збудував, і взагалі, як ця тарілка збудована, зовсім інше ставлення до цього. А потім, коли ми, наприклад, намагаємося там хоча б пофарбувати якби оболонку зовнішню цієї тарілки, то ми просто навіть ми вже придбали фарбу, але ми не можемо цього зробити, тому що нам треба це затвердити з директором. А директор здав в суборенду це забудовнику Вагіфу Алієву. А Вагіф Алієв взагалі хоче покрити золотом. І от якби так і поступово ми намагаємося вести діалог. Тому, знову ж таки, дуже багато кліпів знімається. Дуже багато. Я, наприклад, є така художниця Ксенія Гнилицька, дочка Гнилицького, і вона робила виставку про бібліотеку Вернадського цієї зими в Нейкідрумі. Ну, вона малювала картини. Вона живе поруч і все життя дивиться на цю бібліотеку. І от вирішила якби зробити такі полотна маслом цієї бібліотеки. Мені якби здалося це цікаво, тому що знову ж таки це такий цікавий погляд на цю архітектуру, тому що взагалі-то погляд на цю архітектуру за великим рахунком це ну, фотографії, але навіть не такі системні, наприклад, як книжка, а не знаю, формат Інстаграма. Да? В принципі, це вся актуалізація. Там, ну, ми працюємо лише з архівами, там, ну, чи знову ж таки якийсь круг людей, наприклад, також центр міської історії. А от Ксенія намалювала якби, картини про одну з також видатніших будівель цього періоду. Мені здалося це цікаво. І я запропонував їй доповнити виставку. Я зробив кліп з кліпів, котрі знімалися в бібліотеці Вернадського. Лише ті епізоди, котрі знімалися в бібліотеці. І це було взимку, я вже додав 4 кліпи на сьогодні. А ще не додав з Чорнобиля, де бібліотека Вернадського, це інститут МГУ, там знімається. В парку пам'яті, ну я не знаю, весь світовий фешн знімає. Тобто, ну взагалі в Україні дуже вигідно знімати, тут дешево, тут дуже класний продакшн, сапорт всього зйомочного процесу. От. Але знову ж таки, наприклад, якщо в бібліотеці Вернадського там ну, добрі люди, можна сказати, вони також розуміють, якби, що вони мають, і вони також якби, намагаються якісь кошти якось фінансувати зйомок або з іншого. Наприклад, у нас презентація книжки також була в бібліотеці Вернадського, тобто в саму бібліотеку. Або, наприклад, корпуса Шевченка не ті, що утеплюють, а інші. Там от я товаришую з чоловіком, він там голова профспілки якоїсь, я не пам'ятаю навіть, ну, молодий хлопець, студентський, мабуть. І він, якби, взагалі, ми постійно, я там вожу ще екскурсії іноземних архітекторів, ми постійно фотографуємося, він постійно це постить там на сторінки, там книгу відгуків і так далі. І також вони, по-перше, вони не дають нічого робити. Вони зрозуміли це, що це пам'ятка архітектури, хоча вона і не названа. В Україні так, такі ситуації, що навіть якщо вона буде названа, це нічого їй не забезпечує. Тому от якби це може відбуватися на місцях, збереження і актуалізація цього питання. Але, як я показував в Хатобі, звичайно, це потребує дуже капітальних фінансових ресурсів і взагалі навіть технічних. Тому що от утеплення, наприклад, університет Шевченка, вони взяли гроші, вони виграли Кіотський протокол якби на енергоефективність. Але, звичайно, що ми їм кажемо, що розумієте, утеплення мінеральною ватою – це взагалі не енергоефективність. Тим більше, так як ви це робите, ну, наприклад, вони утеплюють мінеральною ватою, а вікна ще не поміняли. Тобто, ну, це взагалі ну, будівельні процеси ну, навпаки, шиворот на виворот. А взагалі, якби, якщо б вони дійсно хотіли, якби, ну, за показати себе на світовому рівні як приклад утеплення, ну такі от вдали, класні, то вони повинні були зробити класний проєкт технічний. Його там можна зробити. І навіть ми знаємо спеціалістів, ми їм вже їм дамо, тому що вони там якби подаються на нові утеплення. Це якби цікаво взагалі для архітекторів, інженерів і конструкторів.
І це дійсно може бути ну, класний кейс. Взагалі, от саме нове життя цих будівель – це найкласніший кейс взагалі для обличчя держави, я не знаю, культурної, так точно. Ще один об'єкт – це річковий вокзал в Києві, і там найвизначніші мозаїки. Також от саме модерністичні, там, де от люди, от, там відчувається ця свіжість, прозорість повітря, цього дихання новим повітрям, свободи якоїсь, відлиги. І от там якби, ми спілкуємося також з людьми, котрі керують цим процесом, але вони от, не хочуть публічності. Ми їм кажемо, що це якби, ваша репутація просто на рівному місці. Якби ми вам навіть ми вже там їм запропонували, там вже були дослідники, не дослідники, а робили там проби з плитки, там всього іншого. Тому що там, наприклад, плитка була зроблена за індивідуальною технологією, тому що там вона навіть клалася за індивідуальною технологією, тому що взагалі там також якби мотиви все дуже індивідуальні. От, наприклад, що як ми там з'явилися, тому що нам сказали, що вони запросили якусь підрядну організацію відреставрувати ці мозаїки. І підрядна організація сказала, добре, ми придбаємо плитку в епіцентрі і наріжемо. Ми знову ж таки сказали, стоп, давайте подумаємо. І отак от поступово ми думаємо. А як ми думаємо? От, наприклад, інститут, взагалі так, глобальний інститут реставрації. От ми якби на кейсі річкового вокзалу взагалі всім реставраторам зі всієї України сказали, дивіться, от вас там 5, ви один одного бачили взагалі, знаєте, от чим ви займаєтесь. Там, наприклад, Софія Київська, вона взагалі лише займається мозаїкою, але мозаїкою такою, ну якби інтер'єрною, церковною, якби культовою, не радянською. Там є проєкт «Укр», проєкт «Реставрація», там взагалі якби мертві бджоли не годують. Але якби ну, до того, що, в принципі, насправді база в них все одно є якась. Ну, люди щось робили там, я не знаю. І от в Софії Київській там спеціалістам дійсно стало цікаво. Ну, ми відкрили очі, що взагалі мозаїка не закінчується Софією Київською і новими храмами. А от була там така. І вони от приходять, вони там роблять якісь ну, проби там технічні. І вони такі, ух, нічого собі. Тобто вони навіть не знають, там, на який клей це монтувалося. Знову ж таки, ну ми там вже дізналися про це невеличке виробництво, котре було, де виготовляли цю плитку. Ну і так далі. Наприклад, Женя Нікіфоров, коли його питають, чи є сучасна мозаїка, ну, радянська мозаїка в Україні, він наводить приклад Жанни Кадирової роботи в Пінчук арт-центрі. Так от, Жанні Кадировій збирали цю мозаїку всією Україною, зі всіх регіонів. Ну, більше на Сході, тому що все воно вироблялося в Лисичанську. Але там теж все якби закрито, і десь хтось кудись колись купив, воно там лежить на складі. І так само от ми збирали, щоб зробити цю насправді ну, не таку ж величезну роботу. Ось так от. Дякую, Олексій. Тобто, як так підсумовуючи, можна сказати, що дуже нам важливої комунікації, якої нам бракує. Її потрібно вибудовувати, і щоб це було все було ширше і ширше середовище не тільки кількох ентузіастів, а щоб ми багато хто з нас змогли зрозуміти і ті, хто досліджує, і ті, хто вміє це з цим працювати, тобто архітекторів, реставраторів і замовників. У нас є ще час на короткий коментар чи запитання, можливо, у когось є? Я тобі махаю. Я бачу, але може ще хтось є. Але може ще хтось є, тому що на два навіть можна. Тут, напевно, кілька коментарів, але насамперед дякую за таку вашу такий марафонський біг і через те, що і зусилля, і в різних сферах, тому що тобто, це тільки ми бачимо альбом, але те, що ти згадав, і ти не все згадав про різні інтервенції і діяльність. І, напевно, тут тобто, з останньої думки, яка це так направду не є розмова про архітектуру, це в принципі якісь мірі це розмова про державу, про суспільство і про професію. Воно дуже так вражає через те, що ми розуміємо, що ця архітектура є продовженням іншого проєкту бачення державою. Тобто вона є якби нам десь в якійсь мірі понад міру. Тобто від енергозбереження до
інших деталей. Але також це добра нагода подумати, тобто через те, як ми діємо з цією архітектурою, в широкому значенні архітектурою, будівлею, але так само цими деталями, стосунками, до якого типу професію, суспільство і державу ми можемо творити. Тобто це такий дуже широкий коментар, напевно, майже пафосний. А тобто, другий – це про періодизацію. Я, власне, історики з періодизаціями завжди мають питання і проблеми. І кожна періодизація нам щось дає і щось забирає. Тобто, і ця періодизація, яку ви запропонували, вона, напевно, нам дає те, що ми можемо цю, то, так як я це відчитала в альбомі, публікації, що надає нам можливість вписати цю архітектуру в глобальний, тобто, але глобальний як західний архітектуру. Але і це добре, тому що ми хочемо бути пов'язані більше, ніж ми були перед тим. А з іншого боку, також варто подумати, що вона нам забирає така. Тому що, наприклад, кожен з цих періодів був пов'язаний з такими ключовими критичними текстами. Не всім, ну не одним, а кінобором. Брутализм с чимось прийшов, постмодернизм с чимось прийшов. И коли ми беремо ці описи і накладаємо на інший контекст, так як ти назвав, особливо радянський, ми десь відрізаємо цю розмову про архітектуру, бо ми не бачимо програмних текстів поза промовою Хрущова в 55-му році. І це загальне питання, тобто, можливо, ми не можемо видумати нової періодизації для радянської архітектури. Але з іншого боку, тобто, не дуже ця нерадянська періодизація нам теж якось пасує, або що вона нам ховає, що вона нам приховує. Тому що постмодернізм, чи те, що було тут, можна описати постмодернізмом, чи можна описати брутализмом, до певної міри так, але до якої міри ні. І якось в цій мірі ні, ми можемо знайти щось, що нам щось розкаже. І також, тобто, інший коментар про копії. Ми десь мали кілька тижнів тому, чи місяців тому, презентацію про з мистецтва, тобто про групу Artes, про 30-ті роки, які, здається, тобто, що має група Artes до цього, тобто до цієї теми. Але там, власне, була одна з таких розмов про як писати історію мистецтва. І як є проблема з тим, що ми маємо структуру, де є центри і периферії, і зв'язки між центрами і периферіями, з грубшою окреслюю, будуються між оригіналом і копією. Тобто ми маємо центри і Париж, в Парижі є оригінали, а всі в парижській школі є копії. Грубо кажучи, ну так дуже грубо кажучи. І тобто, як з цього як вирватися з цього? І нам потрібно з цього також десь вириватися через те, що інакше маємо пірамідальну структуру глобальної історії, де є відомі заздалегідь центри, відомо, де є оригінали, і відомо, де є копії. І копії мають оцю проблему, що вони є несправжні, гірші, нижчі якості. Ну, тобто вони ієрархізовано десь там внизу, і ми з ними туди ж йдемо. І от питання також, тобто, до тебе, як, наприклад, тобто, в архітектурі, в твоєму описі архітектури, чи ми можемо виламатися і сказати, а копія – це взагалі непогано. Тому що копія – це про циркуляції, копія – це про вживання, копія – це про користування, копія – це взагалі про життя. І в ньому немає там чітко означених і завжди-назавжди визначених центрів і периферій. Третій коментар. Четвертий дуже маленький. І я тобто, і загадка, тому що тобто, коли я так підчитувала, там, де є архітектори, у вас є прізвища, але імена є тільки літерою. Тобто ми з тим страдаємо, коли читаємо документи, коли в радянських документах всюди є А, І, Петров, Б, С, Б, Г, Іванов і так далі, Петренко, Іваненко. І ти не знаєш, це Андрій, чи це Анатолій, чи це Олександр, тобто невідомо. І коли ти говорив про привернення авторів, тобто чому ви вирішили, чи це просто не завжди всюди відомо, яким є ім'я? А як нам повертати імена не тільки як прізвища, а імена як імена? Тобто Авраам, правда? Авраам Мілецький, так, тобто і інші. Ну, можливо, дякую. Просто, можливо, було не зовсім, якби так, знаєте, сказати, якщо Авраам написан Авраам, а інші АВБ. Тобто,
Можливо, може і було б так, не знаю. Ну, якби от вирішили все ж таки до якогось одного модулю, скажу, що ми з Женєю паралельно з версткою збирали прізвища 2 місяці. Я сидів в бібліотеці Заболотного місяць. Ну, занурився вже, я не знаю куди. Я телефонував, наприклад, авторів по гідростанціям, я дзвонив на Кані, в Мікані удавали телефон, ну, коротше, і так далі. Це як дослідницька робота. І то там мені дістали якусь газету, де, типу, відкриття цього адміністративного центру, заметочка. І там цей А, Б якийсь є. Тобто, більш того, дійсно, іноді навіть є помилки, і ми вже знаємо помилки. От у нас тут, ну, я сподіваюся, ну, ми намагалися якби все перевірити багато разів, вже немає, тому що у Шубена в нього є дійсно ще фундаментальні помилки. Там, наприклад, що автор тарілки, там взагалі Новіков, котрий був просто приписаний туди, якби приписаний. Тому це дійсно, звичайно, логічно було б, щоб були імена всіх написані. Я абсолютно за. Но, на жаль, ну, якби вони хоча б є в мене написані там, ну, якби в файлі. Ті імена, котрі ми знаємо. І, в принципі, сподіваюся, що колись ми також, це відповідаючи на інше питання, от як цю періодизацію розширити, це, мабуть, повинна бути інша книжка. І, насправді, ця книжка починалася ще раніше, ніж «Мозаїки», і вона починалася в форматі «Альманаха», де ми намагалися використовувати архіви, наші інтерв'ю, аспекти соціально-політичні, історичні, щоб показати таку якби панораму цього всього. Більш того, ми планували там, ну, багато більше авторів і так далі. Тобто, щоб це була така колективна робота. Тому що дійсно, ну, я про архітектуру можу сказати, мені навіть було б цікаво от показати ці гепи, демпфери між сталінською архітектурою і цим модернізмом. Тому що ці метаморфози, вони, звичайно, найцікавіші. Як я сказав, архітектура не стала на наступний день на нові рельси. Тому що навіть перехід виробництва деталей, він був теж поступовий. Ти не можеш завод поставити нове робити. Хоча ось це якби, ну, знову ж таки, боротьба з надлишками також була якби умовна, тому що навіть там будинки хрущовки, ви так подивитеся, зверху там якийсь козирьочок такий задекорований, там, або там якась цегла якась так зроблена. Тобто це, ну, нормальне бажання людини якби прикрашати свій світ. Більш того, під час брутализму і постмодернізму там такі вже прикрашательства, що іноді, ну, наприклад, як Івано-Франківську. Я вас умоляю, борьба з надлишками. Так от, ну, і це цікаво. Ще раз продовжуючи про те, що копії. В першу чергу, я вважаю, що треба просто констатувати цей факт. Це от відповідаючи на теж запитання, от якби про моду на цю архітектуру. От мода на цю архітектуру, вона якби на радянську, якби, ну, тут новий світ, нова атракція відкрили, так? А, ну, для мене, якби для людини, котра цікавиться цією темою професійно, я вважаю, що треба, ну, якби, як там лікар працює з хворобою, треба якби її поставити. Це не значить, що це погано, це просто треба фіксувати, це перший етап. Тому що, щоб якби далі працювати, треба, ну, зафіксувати цей факт. Я не кажу, що це погано, це просто факт. І це цікавий факт. Тому що, знову ж таки, це перехідні періоди зміни стилю в архітектурі. Так само, звичайна копія, котра виробляється кустарно, за великим рахунком, це ж, ну, дуже класно. Більш того, коли я воджу ці екскурсії для іноземних архітекторів, от мені було дуже цікаво з професорами з Амстердамської школи архітектури, чи як там вона, архітектурного факультету технічного університету, здається, мені було цікаво, що от вони саме от одразу професура там бац і на ці деталі звертає увагу. От, наприклад, на університеті Шевченка, що всі, весь цей фасад кам'яний з інкерманського каменю, він висить весь, знову ж таки, на кутнику металевому. Взагалі вся ця архітектура, як зараз скотча робить, склеєна скотчем, да? То вся радянська архітектура зроблена з металевого кутника. Тобто, і вони дивляться, і їм, ну, дуже цікаво це, тому що це якби в них світ технологічний,
І знову ж таки, якщо порівнювати українців як будівельників, наприклад, голландців як будівельників, то зрозуміло, хто будівельники. Але вони якби, ну я знову ж не кажу, що це погано. Я кажу, що з цим треба працювати, і на цьому треба якби заробляти і ментально, і фінансово. Тобто, або навчитися взагалі то будувати, тому що дійсно, ну іноді є такі речі, що ну жахливо дивитися. Ну і з фуфайки зроблені буквально. І не тому, що не було цементу, а тому, що ну от якось так там на обід вийшло і якби так от сталося. І я продовжую цю тему, кажу, мені цікаво, тому я називаю це утконосом. Якби. І я ну, насолоджуюсь від цього, тому що це дійсно ну, завжди цікаво. Навіть, наприклад, а ще цікавіше, коли ці утконоси, вони унікальні. От, наприклад, я забув згадати, що ще унікальною є дійсно тарілка, хоча вона за формою має аналоги. Але за історію створення, коли ти спілкуєшся з Юрієм, а я з ним, не знаю, там, співіснує, можна сказати, останні два роки, він якби кожен раз, хоча йому теж 90+, він постійно ну, говорить якісь дуже цікаві речі. І от, наприклад, він дійсно створював тарілку, я йому довіряю. От він не бачив аналогів. От він її створював, йому теж сказали завдання, от зробіть якусь космічну форму. І от він вирішив, навіть не бачив цих UFO, якби там літаючих об'єктів якихось, от він зрозумів, що таке космос. Це повинна бути суперергономічна форма. Шар ти не можеш зробити, ти повинен зробити трошки динамічніше. Так? А потім якби, в нього була концепція цього театру кольорового. Що таке театр? Це амфітеатр. Так? От воно підходить один до одного. Більш того, якби, театр, а зверху ти ще накриваєш верхньою частиною і вся гармонія звучить. Якби. І це дійсно цікаво. А от копії, вони якби цікаві, і деякі копії, вони якби як студент якби, стає краще, ніж за свого викладача, то копії іноді також стають ну, цікавіше, іноді краще за свого викладача. Тому що, знову ж таки, якщо не брати Україну, а брати весь радянський простір, там, ну, наприклад, в Прибалтиці, там були, в принципі, об'єкти світового рівня, там в Естонії, наприклад, ну, абсолютно Алваро Алта, Стайл, якби, все дуже, або Вірменія. В Вірменії взагалі, якби, знову ж таки, якщо ну, це знову ж таки моя теорія, якби, що там існують будівельні нації, традиції, да? От в Вірменії вони існують спокійно віків. Там якби, люди постійно працюють з каменем. І от коли ти дивишся на радянську архітектуру, коли ти так от викладаєш там 15 підручників навіть по обкладинці. Там радянська архітектура Вірменії, Україна ДТП. Ти от бачиш, що там Прибалтика і Вірменія, ну от вони одразу відрізняються от по всім своїм властивостям. Навіть коли ти в Славутич приїжджаєш, там де якби виставка досягнуться радянської архітектури, от вірменський квартал, от всі одразу там полюбляють бути. І вони вміють працювати, і вони якби це роблять, ну якби, я не знаю, це в них є. Вони якби вже закладено, це такі традиції. Вже навіть роботи з матеріалом, взагалі використання матеріалу, їх цей туф вірменський, він дуже виразливий, він одразу якби дає цю ознаку місцевого чогось, ну, де ти не знайдеш іншого такого. І от в Вірменії, наприклад, воно такі якби копії з додаванням цього колориту місцевого, так само в Грузії. От Грузія, наприклад, дуже багато взагалі використання арки як такової. Якби це ж теж традиційне там від патіо до радянської архітектури. І коли Саакашвілі підірвав ці уші Андропова, котрі були типа отак зроблені з арками, з бетону знову ж таки, от там був дійсно бруталізм. Там була абсолютно брутальна форма з бетону, дуже класна. І це також традиційна архітектура. І в Грузії також дуже багато всього дуже традиційного і у всіх аспектах. Навіть Мінтранс Чехали, також, ну, хто такий був Чехала? Це якби така мафія місцева, грузинський клан, тому що він був потім міністром транспорту, тобто сам придумав, сам будує, тобто сам собі збудував це міністерство, але збудував так, як що тепер знову ж таки весь світ їздить і дивиться на цей об'єкт. Тому це дійсно, якби, я не кажу, що це погано, це навпаки цікавіше, але називати це я вважаю, дуже важливо. Дякую, Олексію.
вже вийшла доволі довга презентація, ми б могли б її продовжувати ще і ще, і сподіваємося, що це не кінець, що ще буде дуже багато нових знахідок і, можливо, продовження книжки, яку ми з радістю... Так. От, тому ще раз дякуємо, ще буде можливість підійти і поговорити. Дякую вам, що ви були з нами. І нагадую, що завтра в нас відкриття виставки про радянську архітектуру у Львові через фотороботи, про яку вам вже точно говорили, але я ще раз нагадаю, і вона буде діяти ще наступні 3 місяці. І в нас буде ще не одна подія з розмовами, присвячена архітектурі. Дякую.